У зв'язку з тим, що раптово збільшилась кількість хворих на ГРВІ та грип, сьогодні терміново зібралась комісія з питань техногенної екології безпеки та надзвичайних ситуацій Тернополя. Чиновники вирішили ввести масочний режим у громадських місцях. У садочках щоранку дітей перевірятимуть лікарі, а школярів міста відправили на додаткові канікули. Сьогодні ми можемо констатувати, що кількість хворих збільшилась, однак критична кількість стаціонарних хворих не викликає якогось занепокоєння. Якщо статистично збільшилась загальна кількість хворих, то стаціонарні хворі залишилися приблизно на минулорічному рівні. Тому сьогодні ми можемо констатувати ситуацію як нестабільну, і комісія прийняла рішення для проведення обмежувальних заходів в закладах охорони здоров'я, в школах, садочках і інших закладах. Медики запевняють, що ефективним профілактичним методом є вакцинація. Актуальним є вакцинація. Після введення вакцини імунітет набуває, виробляється до 10 днів. Тобто після 10 днів і протягом півроку людина захищена від власне збудників, які викликають цей грип. З початку 2016 року в Тернопільському міському управлінні Головного управління Держсанепідслужби у Тернопільській області зареєстровано по первинних діагнозах 4 випадки грип під знаком питання. Але за результатами вірусологічного дослідження у одної особи знято діагноз на аденовірусна інфекція, а 3 матеріали біоматеріалу зараз знаходяться на дослідженні.